На Хмельниччині готуються до нового опалювального сезону. Нині кожна громада працює над покращенням комунальних установ. На даний час зараз у нас триває реконструкція котельні в нашій лікарні, багатопрофільній міській. Далі ми зараз проводимо реконструкцію котельні Деражнянської міської ради. І ця котельня буде працювати на міську раду і на початкову школу. Далі зараз ще плануємо ще зробити реконструкцію ще в одному навчальному закладі. Практично ми провели вже всі тендера по закупівлі дров. Дрова вже значну частину дров вже подали, що по освіті, що по культурі. Щоправда, усі ремонтні роботи коштують чималих сум з бюджетів різних рівнів. Адже житловий фонд має доволі багато проблем і фактично кожна громада між собою схожа. Найбільше ремонтують теплові мережі, водопровідні мережі, які у нас є, особливо водопровідні мережі у нас застарілі. Ремонтами займаємося, покрівлі ремонтують, вікна, двері вставляють, утеплюють в будинках, навіть в будинках вікна свистять. Ну, зараз багато будинків ремонтують. Окрім щорічних ремонтних робіт, кожному керівнику громади варто подбати про додаткові елементи захисту критичної інфраструктури. Адже із приходом холодів ворог знову може розпочати атаки на Хмельниччину, намагаючись залишити без води, світла і тепла. Крім того, забезпечити альтернативними джерелами енергії усі можливі об'єкти житлово-комунального господарства, про що сьогодні вже наголошувалось в кількох доповідях, соціальної сфери, роботу промисловості. Основні роботи з підготовки до зими на об'єктів соціальної сфери має бути завершено до 1 вересня та до 1 жовтня на об'єктах ЖКГ області. Нині від злагодженості усіх гілок влади залежить майбутній опалювальний сезон. У державних закладах Хмельницької області зафіксовані порушення прав людини. З'ясували це захисники зі столиці. Ми завжди перевіряємо, моніторимо ситуацію по захисту прав дітей, ВПО, діючих військовослужбовців, ветеранів, членів родин військовополонених, зниклих безвісти та інших громадян України. З початком війни фахівці акцентують роботу на перевірці місць компактного проживання внутрішньопереміщених осіб. Від початку року встигли перевірити майже півсотні закладів. Якщо дивитись на загальну ситуацію в Україні з МКП, то на території Хмельницької області одна з найкращих ситуацій. Є місця, де ми можемо навіть назвати такі зразковими, показовими, позитивними. Є місця, які ми встановили, не відповідають мінімальним умовам, комфортним умовам проживання внутрішньопереміщених осіб. Зі слів захисників, порушення виявляють майже у всіх закладах Хмельниччини. В першу чергу це є установи виконання покарань, там більше серйозних порушень, так, на умови утримання, і на рівень забезпечення, медичного забезпечення. В закладах з обмеженням волі часто спостерігається порушення прав людини. В'язні та ті, що під слідством, не мають належного доступу до медицини. Також відповідні порушення були виявлені і під час візитів до інтернатних закладів. Це, зокрема, і Мілівецький психоневрологічний інтернат, і Смотрицький, і дитячі заклади, центр соціально-психологічної реабілітації, Подолянчик і так далі. Тобто порушення виявлені і певні недоліки в кожному з цих закладів. Цьогоріч було перевірено 16 установ несвободи. Найбільше порушень – у в'язницях. Майже кожна із них не відповідає стандартам відбування покарання. Страждають на робочих місцях і працівники колоній. Громадяни України працюють не 40 годин на тиждень, а набагато більше. Були встановлені, що деякі взагалі без належно оформлених документів. Тобто фактично таке рабство ми побачили. В тому числі у нас є факти, які можуть бути фактами жорстокого поводження, а саме катувань громадян України, які відбувають покарання. Зокрема, омбудсмен обговорив проблематику, яка стосується військовополонених та повернення статусних дітей до України. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». На Озерні хочуть збудувати садочок замість церкви. Таке рішення було прийнято сесією міськради. Чи варто витрачати гроші з бюджету на таке будівництво? Я думаю, і те, і інше важливо. І церква, і садочок. Я працюю в садочку, але церква теж потрібна.
Але в нас є тут поруч церкви. Звичайно, що так. Через те, що дітей дуже багато, дітей немає, то кажуть, як приділити в садочки. Це було б дуже прекрасно і дуже вчасно. Ну як, це церкви, що не треба? І церкві треба. Церкву теж треба, що церкву знести, школу поставити. Хай шукають друге місце. Так, як по мені, то тільки дитячий садочок. Для молоді, для дітей це наше майбутнє. Ну, я думаю, так. Як садочок тут потрібен, адже це таке місце проживання, де є багато вже таких сімей молодих з дітьми, то я думаю, що це варто. Ну, я вважаю, що це неправильно, храм Божий не повинен зноситися. Якби це була вже закинута будівля, тому, гадаю, було б доцільно зробити садочок. А так, храм Божий повинен бути цілий. А садочок можна збудувати і в іншому місці. Мені здається, що на Озерній дуже багато місця, де можна збудувати і церкву, і садочок вдосталь. Має керівництво вирішувати. Не щось замість чогось. Можна побудувати садочок біля церкви або церкву біля садочка. На Озерні хочуть збудувати садочок замість церкви. Таке рішення було прийнято на сесії міськради. Чи варто витрачати гроші з бюджету на таке будівництво? Чесно, для мене все ж таки важливіше садочок. Але я віруюча людина, тому вважаю, якщо церква, вона вже існує, так я зрозуміла? Так. Я вважаю, що не треба зносити, тому що це... І для нас дуже важкий час. Я вважаю, що духовний стан дуже важкий і треба хоч трішечки вірити в Бога і старатись відвідувати церкву. На щиті до рідної домівки повернулись Володимир Тріщ та Ігор Шарамко. Обидва справжні воїни і патріоти України. Ігор Шарамко мав звання майора. Йому було 52 роки. Разом з підлеглими пройшов найгарячіші зони бойових дій. Де був заступником командира батальйону з озброєння. В нього є двоє дітей, є вже онуки, троє онуків, якою був людиною, дуже був добрим, сердечним. У випадку якихось втрат у них, там дуже важко це переживав. Володимир Тріщ загинув, коли йому було 32 роки. Знайомі полеглого героя запам'ятають його світлим і незламним воїном, сином та батьком. Я його пам'ятаю з його малечою. От Златка, Уляночка, вони коли росли, і він рідко, коли він був не на службі, не на завданнях, коли він з ними був, він повністю їм віддавався. І от вони, коли я їх в місті зустрічала, вони, по-перше, дуже схожі на нього. По-друге, вони весь час висіли на ньому, як мавпочки, обнімали за шийку. І він, ну, такий затішений був тим, що в нього оці от дівчатка з ним. Володя був дуже порядний, дуже спокійний і вихований. І хочу вам сказати, що, на жаль, гинуть найкраще. Ігоря поховали на Алеєславі у Кам'янці-Подільському на міському кладовищі. Тіло Володимира повезли до Львова, де проживають його батьки. Третій рік у мікрорайоні Озерна діє майданчик вигулу домашніх улюбленців. Собачий рай поділений на три секції – дві для вигулу, а одна для дресирування. Загальна площа – 0,2 гектара. Серед жителів найбільшого мікрорайону він користується популярністю. Це дуже велике значення, звісно, для собачників, для собак. От, вони тут свободно гуляють, вони подружились між собою собаки, деякі – да, деякі – ні. Ну, це, знаєш, що собака сходила, ти зібрала, ніде не розкидується, чистота кругом, а там взагалі це супер. Майданчик завжди відчинений, що підходить кожному власнику чотири лапах, адже гуляти можуть і у 5-й ранку, як тільки закінчується комендантська. Дуже все влаштовує. Ми сьогодні перший раз, ну вже такі ми в болоті, і з першого разу, ну, хорошо. Для собачок це дуже добре, нам підходить, так? Вперед. Майданчик такого типу єдиний у Хмельницькому. За роки користування встановлені конструкції виглядають доволі привабливо, на думку містян. Хоча й прохання до місцевих владців таки присутні. Ну, єдине, що ми не бачимо тут туалет. Це проблема.
Того, що стільки людей, дорослих і діток. Ладно, доросла людина може ще стриматись, а дітей дивіться, скільки гуляє. Ще сьогодні така погода, а коли вже сонечко, то тут дуже багато людей. Для зручності власників тварин встановлені лавки, смітники та скриньки для пакетів, аби відпочити і прибрати за улюбленцями. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».